Вітаю у студії Каріна Борисевич. Коронавірусну інфекцію виявили вчора у 29-річної прикарпатки. Про це сьогодні на щоденному брифінгу розповів головний державний санітарний лікар Івано-Франківської області Руслан Савчук. За його словами, жителька Тисминниці 9 березня приїхала із Франції, відтоді була на самоізоляції. Також головний санітарний лікар області повідомив, що із 4 аналізів, які вчора прийшли із Києва, це єдиний позитивний. Ще 9 зразків направили на експертизу та очікують на їхні результати. 18 березня через добу вона звернулася за медичною допомогою до свого лікаря в поліклініці, до лора, з незначними скаргами на те, що в неї є проблеми з вигляді отиту. Лікар направив її на приймальне відділення, де і було з'ясовано, що вона прибула з країни, де є невелика кількість реєстрованих випадків COVID-19. Після того було прийнято рішення відносно її госпіталізації. Її стан зараз легкого ступню важкості. Вона зараз на сьогоднішній день, в неї відсутні клінічні ознаки і симптоми, які можуть говорити про те, що це її коронавірусна інфекція як така. Вона не знаходилася під штучною вентиляцією легень. Антибіотикотерапія дала свої позитивні результати. І на сьогодні вона вже, кажу, безтемпературна. Також Руслан Савчук розповів, що у тісному контакті із хворою було її двоє дітей та батько. Із моменту госпіталізації вони знаходяться на самоізоляції. Решту контактних до неї осіб з'ясовують спеціалісти. До слова, сьогодні в Україні 41 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. Із них 3 летальні. Один пацієнт одужав та вже виписаний із лікарні. За добу зафіксовано 15 нових випадків. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. В Івано-Франківську сьогодні поховали жінку, яка померла від коронавірусу 17 березня. Про це розповів під час оперативного включення міський голова Руслан Марцінків. З дотриманням усіх санітарних вимог, відповідно, на участку кладовища спеціальному в Чукалівці. Тому маємо таку неприємну сьогодні новину і маємо перше поховання, але ми дотримали всіх санітарних вимог, які є при таких похованнях. Хочу сказати, що сьогодні до вечора ми маємо знати інформацію про 2 франківців з підозрами. Це мова йде про чоловіка тої жінки і сина. Попередньо підозри не підтвердилися, але очікуємо вже київських лабораторних досліджень і кінцевої експертизи, які дасть нам можливість зрозуміти, чи мають захворюваність рідні. На вимогу режиму надзвичайної ситуації на Прикарпатті створено штаб, в який включені усі підрозділи, які повинні працювати над подоланням надзвичайної ситуації. Визначені напрямки, над якими будуть працювати, та терміни, коли вони мають бути виконані. Штаб працюватиме цілодобово і збиратиметься щоденно. Про це на брифінгу розповіла перша заступниця голови обласної держадміністрації Марія Савка. Режим надзвичайної ситуації на сьогоднішній день не передбачає якихось додаткових мір. Він не обмежує прав і свобод громадян. Наразі всі діючі постанови Кабінету міністрів, уряду нашого, всі діючі рішення органів виконавчої влади обласних, органів місцевого самоврядування, вони вже передбачають ті заходи, які передбачені режимом надзвичайної ситуації регіонального рівня. Це, в першу чергу, обмежувальні заходи. Нагадаю, режим надзвичайної ситуації уряд запровадив вчора ще у Дніпропетровській області та у Києві. Раніше таке рішення було прийнято у Київській, Чернівецькій та Житомирській областях. Режим надзвичайної ситуації запровадили також сьогодні у Тернополі. Там виявили першого інфікованого коронавірусом. У Франківську на час карантину хочуть встановити пости для скринінгу. Поліцейські вимірюватимуть температуру у водіїв та пасажирів авто. Про це розповів під час оперативного включення міський голова Руслан Марцінків. Хочу сказати, що сьогодні розглядаю варіант, але це потребує потвердження правоохоронних органів, але я пропоную ввести в місті Івано-Франківську пости для скринінгу на в'їздах міста Івано-Франківська. Тому ми десь це питання опрацьовуємо з правоохоронцями, з обласною державною адміністрацією, але я пропоную такі пости встановити для того, щоб здійснювати скринінг на виїздах.
посилюють заходи безпеки в умовах надзвичайної ситуації і івано-франківські поліцейські. Спільно із працівниками муніципальної варти та надзвичайниками патрулюватимуть місто. В Івано-Франківську створено мобільні робочі групи. Про це сьогодні розповів заступник начальника міського відділу поліції Леонід Гончарук. Поліція міста звертається до всіх мешканців Івано-Франківська з порозумінням ставитись до роботи правоохоронців, дотримуватись всіх тимчасових обмежень, введених Кабінетом міністрів та органами місцевого самоврядування, без зайвої потреби не виходити на вулицю та дотримуватись всіх санітарних норм. На закупівлю апаратів штучної вентиляції легень із міського бюджету надали 5 мільйонів гривень. Ще 3 мільйони отримали від спонсорів. Про це сьогодні розповів міський голова Руслан Марцінків. Також, за його словами, міські лікарні ще отримають експрес-тести на коронавірус. Перша поставка ШВЛ-системи відбудеться в понеділок для міської клінічної лікарні номер 1. Окремо хочу сказати, що ми нарешті замовили і маємо гарантію, що в понеділок прийде 300 штук американських тестів. Це мова йде про експрес-тести, які ми маємо в понеділок отримати для наших закладів охорони здоров'я, тому що та невелика кількість тестів, там до 20 штук, яка є сьогодні в місті, звісно, що недостатня для того, щоб ефективно боротися з коронавірусом. Продуктові набори для потребуючих розвозять в Івано-Франківську волонтери громадської організації «Спілка волонтерів Прикарпаття». Що входить у ці набори та як вчора їх роздавали франківцям, бачила Галина Марійчин. Франківка Катерина Поступайло – одна із тих, хто отримав продуктовий набір від волонтерів. Жінка розповідає, що зараз, як ніколи, така допомога їй із чоловіком необхідна. Чоловік, бачите, який старенький, і я інвалід на першій групі, моя колясочка, я дійсно потребую під час карантину хоча б трішки, а вже чоловік помалесенько, він після операції на грижу, дві грижі мав операцію 2 місяці назад, ми лежали місяць у лікарні. І тоді вже якось легенько справляємося самі. А так трудно. На двір не можна йти, чоловік боїться, щоб він не заразився, масочки немає. Маски немає, рукавиць немає, як зайти в магазин. А це волонтери заносять продуктовий набір до квартири Магдалини Конів. Прожити неможливо тепер на даний час. Ну, як є така можливість, то дякую за те, що допомагаєте. А так, ну, мусили б ви обходитися і без того, якби нічого не було. Угу. А таке. Ви тепер будете рідше ходити, виходити з дому? Та я взагалі цілий тиждень не ходила нікуди. Так, на вулицю, якби мала ще маску, то може би вийшла десь трошки в магазин. Так, не мати, сижу в хаті, ніде не йду. Ігор Лукинів разом з Анатолієм Пилипом розносять продуктові набори івано-франківцям. Анатолій Пилип каже, що доставляють людям продукти першої необхідності. Це там крупи, макарони, чай, все, що є необхідне, але є велика гостра необхідність саме в антисептиках, в масках захисних, тому що люди дзвонять, ми говоримо, питаються, що ми привеземо, ми їм розказуємо, що, і вони додають, а чи є у вас маски, чи є, можливо, у вас антисептик. Ну, скажімо так, антисептик ми вже закупили за власні кошти, єдине, що зараз потрібно його розлити по невеликих ємностях, для того, щоб люди могли застосовувати його. З масками поки що в нас масок немає. За словами голови спілки волонтерів Прикарпаття Ігоря Лукинєва, волонтери не витратили ніяких коштів на закупівлю наборів, що роздають. У нас лишилися залишки, що ми на схід не відвезли. Мали їхати на схід, так як все закрито, на схід не пускають. Ми зробили штаб такі допомоги інвалідам, старшим людям похилого віку. Бо закликають, щоб вони не ходили по місту. Ми розуміємо, що вони не можуть вийти в магазин, бояться. І створили з 5 машин, довозимо ранком і вечором лікарів. Продуктові набори від волонтерів вже отримали більше 15 людей. Галина Марійчин, Оксана Василик, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
На час карантину допомагає людям похилого віку і львів'янка Христина Жук. Дівчина купує продукти, ходить в аптеку та вигулює собак. Розповідає, що таку ініціативу проявила, адже люди саме цього віку у зоні ризику захворіти на коронавірус. Докладніше далі у сюжеті наших львівських колег. Це Христина Жук. Дівчина працює маркетологом. Відколи в Україні оголосили карантин, вона почала працювати дистанційно. Щоб не панікувати, вирішила зробити щось корисне. Запропонувала старшим людям сходити замість них в магазин чи в аптеку. Христина також може вигуляти чужу собаку. Я собі позвонила до своєї бабусі і кажу: баба, значить, сиди вдома, в церкву не ходиш, в магазин не ходиш, в аптеку не ходиш. Вона каже: а що мені їсти? Я така думаю, зараз голову закажу, потім згадую, що в неї немає ніякої доставки в місті. Думаю, що круто було, якби якісь молоді люди, здорові, які не в зоні ризику, сходили би в магазин чи в аптеку, чи я не знаю, що там потрібно зробити, вигуляти собаку, кота і не наражали на ризик старших людей. Христина розвісила в своєму будинку листівки, аби до неї звертались по допомогу літні люди. Про те, як використовувати маску при епідемії коронавірусу, для того, щоб люди знали. Ось це мій плакат про те, що я схожу в магазин чи там в аптеку для людей від руки написала, тому що не було де роздрукувати. Це також мій плакат про гігієну рук, про дезінфікацію, про те, як зміцнювати імунітет. Ось тут також мій плакат «Міфи» про коронавірус. Це набагато краще, ніж сходити по магазинам, скуповувати гречку, туалетний папір і там робити кінець світу. Краще зробіть якісь реально конкретні локальні речі, що ви можете зробити в себе на місцях. Допомагати сусідам Христина готова, має захисні маску, рукавиці та антисептик. Звісно, що боюся, але я роблю все можливе від себе. Наприклад, якщо мені вдруг позвонить якась бабуся, я до неї прийду в масці, в рукавичках. Також я вдома маю антисептик, мию руки і не гуляю в людних місцях, хоча зараз людних місць важко взагалі знайти. Тому я просто все роблю можливе від себе. Вирішила почати з себе і от зробила такі оголошення у себе. Також побачила, це підтримали мої друзі з Києва, порозвішували в себе по райончику. Це круто! Іванка Дусько, Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Наразі це всі новини. У студії працювала Каріна Борисевич. Вдалих вам вихідних та бережіть себе.